У нас займає смартфон Meizu M6 Note. Тут стоїть процесор Qualcomm Snapdragon 625. І це перший смартфон Meizu на снепі. Безумовно, 625 вже давно не топчик, але він все ще досить непоганий, і за ту ціну, яку просять за Meizu M6 Note на e-каталозі, він дуже навіть хороший. Актуальна ціна починається з 3600 гривень. Як основні фішки цього смартфона, я би виділив батарею на 4000 мАч, Full HD дисплей на 5,5 дюймів і можливість запису відео в 4К. Сканер відбитка пальця вбудований в кнопку M-Touch під дисплеєм. Також тут, враховуючи ціну, досить непоганий звук в навушниках із динаміка. Я би сказав, навіть хороший. На відміну від багатьох інших моделей Meizu, тут спалах не кільцевий, а у вигляді смужки. Взагалі дизайн задньої панелі досить неординарний. Спалах зверху в смужці розділювання антен, дві камери 12+5 мегапікселів з досить цікавим розташуванням і розміром. Камери, до речі, хороші за свою ціну. З портів у нас є міні-джек і мікро-USB. Четверте місце – Xiaomi Redmi 5 Plus. Також не найновіший, але все ще хороший бюджетник. Тут той самий процесор, що в Meizu M6 Note – Snapdragon 625. Об'єм батареї також такий самий, як в Meizu M6 Note – 4000 мАч. Відмінності починаються вже з дисплея. Тут він 18:9, діагональ 5,99 дюймів з роздільною здатністю Full HD+. Основна камера одна – 12 мегапікселів, яка може знімати відео в 4К. Фотки виходять, ну, досить непогані, в денний час, звісно ж. Сканер відбитка пальця розмістили на задній панелі, під камерою. Ціна на e-каталог починається з 3700 гривень, але раджу перепитати в продавця, чи він продає глобальну версію, і якщо це не глобальна, краще переплатити і взяти у іншого продавця глобалку. З портів у нас є міні-джек і мікро-USB. Третє місце – Xiaomi Mi A2 Lite. Процесор тут такий самий, як у двох попередніх моделях. Ну і батарея така сама. Тут вже, на жаль, не обійшлось без моноброви. Смартфон оснащений дисплеєм з діагоналлю 5,84 дюйма з роздільною здатністю 2280 на 1080. Тут дизайн а-ля iPhone 10, моноброва і вертикальна подвійна камера в лівому верхньому куті задньої панелі. Основні камери тут – це 12+5 мегапікселів, але якість, ну, не така хороша, як хотілося би. Зате можна виділити досить компактний корпус відносно розміру дисплея. Сканер відбитка пальця розміщений на задній панелі. Одна з важливих фішок смартфона – голий Android, який регулярно оновлюється. Також варто виділити слот під дві сімки плюс карту пам'яті, які можна вставити всі три одночасно. Є міні-джек і мікро-USB порт. Мінімальна ціна, на жаль, впритул наблизилась до позначки в $150 або 4200 гривень. Друге місце – Honor 8C. Дизайн знову а-ля iPhone, моноброва і вертикальна подвійна камера. Але треба зауважити, що вона оформлена по-іншому, ніж на iPhone. Процесор тут вже кращий – Snapdragon 632, який є цьогорічною новинкою в середньобюджетному сегменті. Батарея знову 4000 мАч. І саме Honor 8C став першим смартфоном з цим процесором. Дисплей тут 6,26 дюймів з роздільною здатністю 1520 на 720. Основна камера подвійна – 13+2 мегапікселів. Матриця хоч не Full HD+, але непоганої якості, я б навіть сказав хорошої. Відео смартфон знімає так собі. Фото хорошої якості при денному освітленні. Даний смартфон в комплектації на 32 ГБ має не 3 ГБ оперативки, як всі попередні, а 4. Основна фішка смартфона – автономність, яка досягнута завдяки великій батареї, енергоефективному процесору і дисплею з роздільною здатністю HD+. Сканер відбитка пальця розмістили на задній панелі. Смартфон очікується в продажі, ціна буде приблизно рівна $150. З портів у нас знову джек і мікро-USB. Ну і на першому місці Xiaomi Redmi Note 5 – смартфон, який вже став класикою бюджетного сегменту. Це справді найкращий смартфон, який можна купити як до $150, так і за $150. Тут такий самий дисплей, як в Redmi 5 Plus – 5,99 дюймів з роздільною здатністю Full HD+. Брови, на щастя, нема. А от подвійна камера все-таки айфоноподібна, але неймовірно крута за ту ціну, яку просять за цей смартфон. Якщо вам треба хорошу камеру, беріть Redmi Note 5. Процесор також потужний, Snapdragon 636. Батарея, звичайно, 4000 мАч. Сканер відбитка пальця розміщений на задній панелі. Є джек і порт мікро-USB для зарядки. В цілому це ультимативне і найкраще рішення до $150. Ціна на e-каталозі починається з відмітки в 3800 гривень, і тут рівно та сама ситуація, яка була з Redmi 5 Plus. Обов'язково перепитайте у продавця, чи він продає глобалку. А на цьому все. Підпишіться на всі соціальні мережі Огляд.ua, Telegram, Instagram, всі посилання в описі. Ставте лайки, якщо вам сподобалось відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.